Перше пленарне засідання восьмої сесії Закарпатської обласної ради відбулося в Ужгороді. Розпочали з урочистостей. Подяки обласної ради за допомогу Збройним силам України вручили низці обласних обранців та голові військової адміністрації Віктору Микиті. Це свідчить, що ми всі сьогодні об'єднані, виконуємо одну спільну справу. На сесії був присутній перший віцеспікер Рейгі Кугу Естонської республіки Хелір Валдор Седер, який виступив з промовою на підтримку України. Olla Užgorodis ja teid täna siin tervitada. Як перший віцеспікер парламенту Естонії, маю велику честь сьогодні перебувати в Ужгороді. Під час візиту, зустрічей у Житомирі та Києві, я неодноразово відчував непохитну рішучість українського народу у боротьбі за свою свободу та незалежність. І з першого дня війни ми спостерігали та захоплювалися рішучістю та хоробрістю українських воїнів. Ви відстоюєте не тільки свою свободу та незалежність, але й майбутнє Естонії та фактично усієї Європи та демократичного світу. Я іметлену алатис сөя есімесест päevast. На чергову сесію обласної ради винесли близько 50 питань. Депутати заслухали звіт начальника Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, який повідомив про резерви дров для населення. Сьогодні вже поставлено 245 тисяч кубометрів дров паливним населенням та на соціальну сферу. Сформовано запас по 200 кубометрів дров на лісництві. Це такий запас, який ми будемо, якщо якась надзвичайна ситуація, ми його зразу включимо в дію, будемо використовувати. Також обласні обранці проголосували за звернення до Кабінету міністрів та Державного агентства лісових ресурсів України щодо процесу реформування лісової галузі. Адже згідно реформи, Закарпатське управління лісового та мисливського господарства підлягає ліквідації. Натомість створюється Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства, куди входитимуть Львівське, Закарпатське та Івано-Франківське обласні управління. Депутати облради у зверненні просять додатково створити Закарпатський регіональний офіс ДП «Ліси України» в Ужгороді зі сферою координації 12 філій Закарпатської області. Важливе дискусійне питання – це сьогодні реформування лісової галузі. Фактично є перспектива, що ліси України, а це велика територія по Закарпаттю, це 52% території попадуть в чиїсь руки, хоча по Конституції чітко визначено, що таке надра і ліси України. Тому ми звертаємося до Кабінету міністрів, до це, що воно повинно йти через Верховну Раду. В Закарпатті не буде фактично ні одного керівника, в якого би можна запитати, що робиться в лісовій галузі. Це буде в Києві, в офісі, на Банковій, сидіти за комп'ютером і буде управляти всіми лісами України. Розглянули обласні обранці й бюджетні питання. Попри воєнний стан та обмеження, спричинені російською агресією, Закарпаття, за даними Міністерства фінансів, друга в Україні область за темпами росту фактичних надходжень до загального фонду та друга за темпами надходжень ПДФО. Відповідно до воєнного часу, відповідно до законодавства, я як голова військової адміністрації здійснював відповідний розподіл коштів обласного бюджету і десь одноособово визначав порядок фінансування. Саме в першу чергу це критичних напрямків, це внутрішньо переміщені особи і військові. Є наповнення до бюджету, завдячуючи в першу чергу ПДФО військовим і IT-кластер, і підприємства, які працюють, і відсутність комендантської години. Це все дало свій позитивний економічний ефект. Виключили з порядку денного два майнові питання та декілька проєктів рішень, які стосуються звернень Закарпатської обласної ради.